Вітаю, це депутатський звіт. З вами у студії я, Наталія Демидюк. Сьогодні про свою роботу буде нам звітуватися Володимир Попик, депутат Рівненської міської ради. Вітаю вас, пане Володимире. Добре. Ви депутат фракції «Батьківщина», і так, будемо говорити про те, що ви як депутат за цілу каденцію зробили, що не зробили і що плануєте зробити. Дуже таке обширне запитання, важко відразу на нього відповісти. Можна сказати, знаєте, як говорить Кучерневецький, та щось робимо, щось не робимо. Мені важко виокремити щось таке велике, глобальне, що вдалося зробити для округу. Це, звичайно, якісь поточні питання, поточний ремонт вулиць, доріг, допомога головам СББ з тих питань, з якими вони до мене звертаються. Намагаюся, ну, чим може, кажу, да, як депутат, допомогти. Коли я йшов в депутати, я спілкувався з людьми, я казав, що я не можу обіцяти золоті гори, я просто буду комунікатором між вами і владою, саме керівництвом міської влади. Так воно зараз є. Якщо до мене звертається голова СББ, там допоможе організувати зустріч з міським головою, щоб він виїхав, подивився наші проблеми, я допомагаю в цьому. Якщо треба приїхати заступнику Олексію Віталійовичу Хмельницькому, я теж його прошу, ми разом виїжджаємо на місце, ми дивимося, які є проблеми, що можна зробити. У мене були певні об'єкти, на які ми виїжджали, напевно, за цю каденцію разів 5. Шукали варіанти. Це сходи, які ведуть з двора в вулиці будинку Вербова 44 до 23 школи. Ми реально виїжджали 5 разів. Були, чому були так багато? Всі. Можливо, були якісь питання, проблеми, що не могли вирішити. Да? То один там керівник бачить це так, інший керівник бачить це по-іншому. Боялися. Ну, врешті-решт, зробили, слава Богу. Зробили гарні сходи, зробили поручні, тобто прохід зробили гарний. Тепер лишилося ще підремонтувати доріжку, яка веде від цих сходів до самої 23 школи, тому що асфальт там убитий, то доріжку треба по-новому робити. Це, ну, це, можливо, це дрібниці здаються, так, але це теж певна робота, тому що, ну, мені здавалося, от став депутатом, до тебе прийшли люди чимось допомогти, ти пишеш депутатське звернення, і там за тиждень, за два тобі все зроблять. Насправді, виявляється, щоб цього добитися, треба, ну, чекати рік-два, треба бігати з кабінету в кабінет, шукати варіанти, як це все зробити. Тому що за кожною реалізацією такого звернення стоять фінансові можливості нашої казни, міського бюджету. Ну, крім того, певні бюрократичні моменти, і це так, яких не уникнути. І це теж. От у нас оцінюють громадські організації, обов'язково пишуть, що мають бути депутатські запити. Відмінність запита і звернення тільки в тому, що за запит голосують депутати на сесії. А звернення ти можеш написав, відразу відправив. І не чекаєш, що пройде сесія, на сесії твій запит мають проголосувати, підтримати, тільки тоді він починає працювати. Ну, зараз я вже розумію, що можливо навіть ефективніше просто подзвонити до керівника, сказати, що є така проблема, потрібно її вирішити. І не треба писати, займатися паперовою роботою, займатися бюрократією. Хоча депутатські звернення – це документ, який свідчить про те, що ти щось робиш на окрузі. Да? Але мені здається, краще, щоб вже результат твоєї роботи, ремонтовані сходи, ремонтовані прибудинкові території, оце, здається, краще свідчення. Чим найчастіше звертаються жителі округу? Та майже всіх однакове. Дороги, зробити перехід пішохідний, зробити зупинку, але ж кажу, все ж таки це все впирається от в певні процеси бюрократичні. Ну, здебільшого відповідь на звернення приходить така, що от на цей рік грошей немає, будемо планувати на бюджет наступного року. Наступного року ти маєш писати обов'язково ж таки знову це саме звернення, дублювати його і знову йти і пробувати, щоб ці вартість цього проєкту було включено в бюджет розвитку наступного року міста. Щодо освіти, на вашому окрузі є дитсадки, є школи, але ми знаємо, що зараз з освітою не все так добре, бо є місця, є черги, є звернення громадян, знаю, на інших округах так само до своїх депутатів з проханням допомогти. Як у вас ситуація в вашому окрузі?
Ну, от таких до мене звернень з проханнями такими немає. Там нормальне керівництво в садочках. Золотий, як на мене, директор 23-ї школи Кроль Олександрович, який там і працював до цього вчителем. Тобто те, що він може, те він робить. Ну, от цього року ми планували з ним разом, подавалися на громадський бюджет два проекти по футбольному полю штучним покриттям і по влаштуванню вулицевих тренажерів. Ну, на жаль, ми не набрали тої кількості голосів, щоб перемогти. Ну, попри бажання ніби всіх, що ну, треба реально, тому що не оновлюється інфраструктура школи, немає нормальних спортивних майданчиків, не всі мешканці знайшли можливість попри піти такий результат проєктів, чи будете ви на наступні громадські бюджети подавати знову ж таки? Будемо. Ну, як свідчать колеги, які, чиї проєкти перемогли, там треба йти до кожної квартири, до кожної людини окремо, просити, переконувати, що це треба. Можливо, не всі знали, що є такі проєкти, що за них треба йти голосувати. Можливо, процедура самого голосування була складною, що треба там ідентифікувати себе через інтернет, чи треба йти своїми документами в ЦНАП чи міськвиконком, де теж можна було голосувати. Ну, важко було, не знаю. Ну, просто треба стукати в кожні двері, бути більш наполегливим, активним. Хоча, кажу, є от прецедент був, що наш місцевий журналіст зареєстрував петицію, що депутатам не можна подавати проекти на громадський бюджет. Пане Володимире, проекти громадського бюджету розглядають щороку, незважаючи на те, що цьогоріч проблеми вашого округу і проекти вони не пройшли, але чи будете ви далі лобіювати інтереси мешканців мікрорайону округу і чи будете далі подаватися на громадський бюджет? Однозначно, і буду подавати, думаю, ті самі проекти, можливо, в чомусь їх змінимо. І є в мене ще кілька ідей, які я не буду виголошувати, але я просто дивився, як працюють подібні проєкти в інших обласних центрах України, зокрема Західної. Ну, мені дуже ці такі родзинки сподобалися. От хотілося, щоб в Рівному вони були. Якби я ще не знаю, що там на поверхності буде коштувати, але я буду цікавитися цим. Я дуже матиму бажання їх все-таки подати і в Рівному, щоб було. Ну, наберуть голоси, наберуть ні, то будемо далі старатися щось робити з цим. Зараз активно вже тривалий час обговорюється тема дитячих майданчиків. Ми бачимо, що їх у великих кількостях створюють у всіх районах міста практично. Як справи в цьому питанні на вашому окрузі? Ну, будемо говорити не про мій округ, а в цілому по місту, тому що це питання, яке мусується вже з початку нашої каденції. Тривалий час. Дуже тривалий час, так, тому що в кого як вдавалось. Є депутати, які за перший рік своєї діяльності по 5 майданчиків поставили, хтось ніхто нічого не поставив, тому ми створили комісію депутатську, так, щоб нейтральна ця комісія була, мовно кажучи, включили в них представників всіх фракцій, кожен депутат подавав перелік тих дворів, де, на його думку, є потреба в майданчику дитячому. Ця комісія тривалий час обіжала всі ці двори, дивилась, склала список. В списку було понад 100 адрес, де потрібно встановити майданчики. Міський голова тоді пообіцяв, що ми це питання закриємо раз і назавжди, виділимо з бюджету необхідну кількість коштів, аби тільки ці майданчики поставити. Ну, це було ще 3 роки тому. Що змінилося за перший тому? Рік було супер. З бюджету виділили, якщо не помиляюся, близько 6 мільйонів гривень. А було встановлено понад 50 майданчиків у дворах. Далі коштів, як кажуть, перестало бути, як кажуть одесити. В мене на окрузі поставили поки що на Вербові 45 лише майданчик. Ще потрібно? Я подавав 3 адреси ще. Вербова 37, в переліку є. Подавали суміжний, зробити спільний майданчик на 2 двори, це Вербова 2, Вербова 4, це і Павлюченка 20. Ну, Павлюченка 20, правда, там є майданчик, але його треба доповнити. Тобто це є в резолюції комісії, доповнити гойдалка-балансир і кілька лавочок доставити. А скептики кажуть, майданчики знайшли проблему, але зрештою, коли в дворі дітям немає чим зайнятися, так. Це все треба, я розумію. Є позиція, скажімо, того ж міського голови, що, можливо, можна частково всім погодитись, що потрібно робити, скажімо, але один великий дитячий майданчик, але на кілька дворів.
Так, щоб там можна тобто було... діти з одного двору повинні ходити в інший. Да, але це має бути, ну, тобто він не будь прив'язаний до двору, він має бути між будинками, можна так сказати. Є ж територія, яку можна знайти, виділити якісь там 100-200 квадратних метрів, поставити гарний великий майданчик. Щоб, ну, є ж... Якщо дозволяє територія. Звичайно, да, бо є двори, де теж депутати подавали, в дворі... Ну, будинок двоповерховий на 8-10 сімей, і дітей майже нема, а подають заявку, що там треба теж майданчик ставити. Ну, це неправильно. Це витрачання коштів. Зараз я дивлюся, от голову СББ бачу, що не з нашої вини, не виділяють кошти. От, зокрема, на, в червні місці на сесії наш депутат Петро Пожарський звертався про те, щоб, оскільки в бюджеті не було передбачено коштів достатньо на ці майданчики, звертався на сесії, щоб депутати виділили з резервного фонду 1 мільйон гривень на ці майданчики на рік. Хоча б, щоб можна було ще 20 майданчиків поставити. Ну, депутати, на жаль, не підтримали, бо це фонд резервний, не захотіли ризикувати, бо ну, різні ситуації бувають, і ці кошти треба будуть шукати. І голови СББ, дивлюся, почали вже за кошти мешканців будинків встановлювати майданчики. Майданчики просто ідеальні, шикарні. Щось вони своє продумують, десь вони побачили, зробили. Ну, це дуже гарно, дуже класно. Але є будинки старі, є будинки нові. Да? Є різна можливість людей ці кошти виділяти. Тобто спроможність, зрештою... Однозначно, тому що зараз проблем в будинків дуже багато. Почався опалювальний період, маса в будинках не можуть заповнити батареї гарячою водою. Шукають винних, і винних поки що знайти не можуть. Ну, голови СББ борються, намагаються щось вирішити ситуацію. Ну, поки що, я так, те, що я читаю по групах Viber своїх будинків, ситуація не повсюди весела, кажуть. Ви активно спілкуєтеся з мешканцями вашого округу, але, зрештою, успішне життя цих ж самих мешканців залежить і від їхньої активності, а не тільки, певно, що від зусиль депутата. Як у вас налагоджена комунікація? Це однозначно. Ну, я як депутат щомісяця я проводжу прийом виборців в себе на окрузі. Я закріплений, в мене свій округ 6-й і закріплений за іншим округом. Тобто 23-я школа, 26-та школа, я приймаю там виборців. Якщо нема мене, є мої помічники, це обов'язково. Ми чергуємо. Є люди, які просто телефонують, попереджають, що вони прийдуть, щоб ми чекали, можливо, там інший час вони можуть вирватися, прийти. Спілкуємося постійно, але мої телефони є в соцмережах, є на сайті міської ради. Мені можуть просто телефонувати, я можу спілкуватися безпроблемно. Тобто той депутат, до якого можна достукатися за бажання? А велике бажання не треба, я відкритий. До мене, я працюю в офісі обласної батьківщини, до нас постійно йдуть люди. Приходять народу, ні до кого йти. А є депутати від «Свободи», депутати від «Батьківщини». Я на місці постійно, то завжди до мене відправляють. Незалежно, чи це мій округ, чи це не мій округ. Я депутат. До мене йдуть питання різні. І ті, що стосуються міської ради, ті, що стосуються Верховної Ради. Але все одно питання головне – вислухати людину, хоча б порадити, як цю проблему можна вирішити, чи до кого цієї проблеми звернутися. Я знаю, що ви ще займаєтесь і інтелектуальним розвитком молоді, і є під цю тему проєкт. Так, це... Коли я балотувався в депутати і спілкувався з людьми, я розповідав про себе, я розповідав про те, що я є керівником обласної організації «Ліга українських клубів з інтелектуальних ігор», розповідав, чим я займаюсь, і от виборці, саме вчительки, просили, каже, от будете депутатом, зробіть так, щоб наші діти теж активно брали участь в подібних інтелектуальних іграх. І ось вже два роки, перед цим теж було, бо менш якісно, можна сказати, а це вже разом з управлінням справи сім'ї, молоді та спорту та управлінням освіти міста нашого, ми створили таку шкільну лігу з гри «Щоди коли». Ми граємо зараз щомісяця. До нас ми обійшли, мої друзі, мої колеги з нашої організації обійшли всі школи, ми в кожній школі розвісили певні плакати з інформацією про діяльність нашої організації. Щомісяця ми граємо, до нас приходить по 30-40 команд дітей. Це в команді 6 чоловік. Діти грають з захопленням, тому що... Це захоплює. Це дуже захоплює. Так. Нас діти вже почали їздити на всеукраїнські змагання. У нас
До речі, в травні цього ж року в Одесі проходив чемпіонат України з гри щодо коли серед шкільних команд 5-7 класів, так? І команда «Сапсан» з Рівненської української гімназії стала абсолютним чемпіоном України. Як приємно, вітаю. Ну, і приємно, що там грають шестеро чарівних дівчат, які просто от світяться від щастя. Ми коли їх зустріли, коли вони приїхали, прийшли до нас на ігри, я зробив такий невеличкий сюрприз. Мені надрукував великі плакати з їхньої фотографії, знизу розмістили ми календар на 2020 рік, написали «Ми чемпіони». Я їм ці плакати вручив в календарі, сказав: дівчата, це, щоб ви вдома в себе повісили і цілий рік дивилися і розуміли, наскільки зараз важливо отримати знання, вчитися, до чогось домагатися, чогось, ну, рости, є куди рости. А зрештою, молодь – це наше майбутнє? Абсолютно, так. Да. Нещодавно я везив особисто команду 15-ї школи в Одесу на шкільний кубок України. Діти приїхали, ну, емоційно такі щасливі, просто щасливі. То, що, по-перше, вони вперше поїхали на подібні змагання, де 3 дні треба грати в різні інтелектуальні ігри. Діти побачили Одесу, я їм з ними разом ходив, показував. Згадав, коли 25 років тому я студентом поїхав в Одесу в гості до Бориса Бурди, і разом він водив нашу команду, показував нам Одесу. Я, от, це дітям я теж хотів передати, показати ту Одесу. Частково так, ну трошки діти вже не ті, як ми колись. Діти, в них трошки інші інтереси, да, їм дай десь, вибач, піти, не будемо рекламувати заклади харчування. Там щось посидіти, з'їсти, там щось посидіти. Ну, не дуже вони люблять ходити так багато, але це таке. А незабаром наша команда, ще одна шкільна, їде в Білорусь на білоруський турнір, теж для школярів. Тобто діти захоплюються, діти будуть їздити, діти хочуть їздити. На грудень, ми готуємо великий кубок для школярів з призами. Минулий рік були в нас спонсори, дякувати Богу. Ми змогли дітям надати грошові премії за перемоги на нашому міському чемпіонаті. Ну, бажаю успіху рівненським командам, і лишається у нас мало часу. Що вдалося виконати з обіцянок, що не вдалося, і що хотілося би виконати? Зразу не скажу. Роблю те, що, з чим до мене люди звертаються, те намагаюся допомогти зробити. Не все вдається відразу, ще раз наголошую, як я говорив на початку нашої програми. Що хочеться зробити, є проєкт класний, який досі не реалізований. В чому він класний? Тому що він перший. Було погоджено зі міським головою. Це двір Вербова 46, Макарова 26. Це великий двір. Поки що там вдалося зробити нормальне спортивне поле футбольне, да, ну, загородити його гарно, тобто є можливість дітям грати. Ну, у нас було розроблено великий проєкт. Ще 2 роки тому цей проєкт коштував в межах 2 мільйони гривень. Там були і дитячі майданчики, різні атракціони, там було огородження, там були нові лавки, там оздоблення доріжок було нове. За проєктом. За проєктом, так. Більше 8 місяців тривав тендер на цей проєкт. Не могли знайти виконавців, тому що, ну, не всі на таку суму хотіли погоджуватись, бо для когось це мала сума, для міського бюджету це достатньо велика сума. Знайшли виконавця, пройшли тендер, а потім я був здивований, коли з'ясувалося, що цей проєкт зняли з фінансування. Спочатку виділили на початку року 500 тисяч гривень. А ви цікавились, чому? В кінці року. Я на сесії вставив, запитав. На жаль, мені міське керівництво відповіло, що цей проєкт не буде реалізовано. З чим це пов'язано, я не знаю. Не думаю, що це якась антипатія до мене. Сподіваюся, що це не так. Я розумію, що це навантажений бюджет. Зараз в бюджеті не настільки багато коштів, оскільки держава не виконує своїх обіцянок по відношенню до міста. Ті кошти, які мали би проплачувати з державного бюджету, ми покриваємо з міського бюджету, платимо за ПТУ, платимо зарплату медикам, доплачуємо, таке інше. Але цей проєкт дуже хочу зробити. Не знаю, будемо думати, можливо, ми його поділимо на певні частини. Якщо, ну, щоб не проплачувати загалом всю суму, можливо, щось одне зробимо спочатку, потім щось друге зробимо. Але я дуже хочу, щоб це було реалізовано. Тому що двір дуже великий, людей живе дуже багато, дітей дуже багато. Якби там двір це зробити, це, ну, перший двір був би в нашому місті от такого зразка.
Поживемо, побачимо, як то кажуть. Головне, що у вас вже є свої напрацювання, свій округ, свої виборці. І, власне, на завершення програми депутатський звіт, ви маєте 2 хвилинки на слово. Я хочу одне попросити своїх виборців, рівняни, сусіди. Я живу саме на тому окрузі, тому я хожу тими ж вулицями, де ходять мої виборці, і ми з ними вітаємося, бачимося, бути більш активними. Я дуже сподівався, що наш проект по громадському бюджету переможе. Ну, я в це вірив, тому що попередньо говорили з директором школи, попередньо намовлялися з батьками, що підтримуємо. Ну, так сталося, що не вдалося перемогти, але дуже хочеться, тому що на окрузі є куди рости, є що змінювати, якісно змінювати. Дуже хочеться, щоб мешканці були в цьому плані більш активні. Не сподівалися, що міська влада без звернення до них все це зробить, зможе зробити. Ну, якщо не знаєш про проблему, іти і шукати, що десь має бути ця проблема, щоб шукати, як її вирішити, це важкувато. Коли тобі ставлять якісь певні завдання, легше їх вирішувати. Легше шукати вихід з цієї ситуації. Звичайно. Дякую вам за ефір. Нагадаю, з нами сьогодні у студії у програмі «Депутатський звіт» гостем був Володимир Попик, депутат Рівненської міської ради, фракція «Батьківщина», депутат 6-го округу нашого міста. І з вами була я, Наталя Демидюк. Дивіться «Ритм». На все добре. До побачення.